Кстати, куда вы записываете? Новых сил. Рух новых сил. Да, это новая партия, которая будет... Не-не, а еще я знаю, что подписи собирают за отставку, да, президента? Я не знаю, может, и собирают. Я давно уже подпись поставила. Да. Я против президента, я и в глаза ему скажу, что я против него. И не боюсь я никого. Довел до такой нищеты народ, который... Молодь бегает, это самое, по этим самым, по мусоркам бегает, грязная. Друзі, від вокзального йде дуже багато людей зараз. Наркоман. Дуже багато людей ще йде. Ще йде дуже багато людей, друзі. Не вдасться їм нас зупинити. Не вдасться нас роз'єднати. Тому спасибо. Прошу набратись терпіння, чекати. Гаразд, друзі, підтримується? Дякую вам. Зараз бачимо, як наші прихильники збирають підписи за відставку президента, а також збирають гроші для того, щоб підтримати такі акції в майбутньому. Люди, добровільно збирають. Да, гроші добровільно збираються, да, гроші збираються для потреб організації. Ми бачимо, що люди також записуються до лав рух нового сила. Петро, привіт. Як справи, Петро? Прекрасно. Да? Дуже багато людей сьогодні, так? Так. Зараз поспілкуємося з нашими хлопцями з, я так бачу, Василькова, Борисполя, якщо зможемо зараз зайти. А вони мови. Так, нарешті я дійшов до вас. Борисполь, доброго дня ще раз. Розповідайте, як у вас там... О, как у вас там дела? Как у вас коррупция вообще в Борисполе есть? Есть. Есть? А что у вас там с мэром? С мэром? Ну, трудится. Трудится, да? На свое благо. Контролируете его, получается? Не совсем. Не совсем, да? Зараз гимн поем. Пануем, милые братья, у своей стороны. Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.